Ляшкова, прошу. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, я хочу привернути ще раз вашу увагу до законопроекту 2201 про мораторій на закриття лікарняних закладів. Згідно того порядку денного, який розданий, цей законопроект заплановано до розгляду на пленарний тиждень після 17 травня, тобто через місяць. Питання запровадження мораторію на закриття лікарняних закладів не може чекати ні одного дня. Шановний пане Голово Верховної Ради, шановні депутати, зокрема, доводжу до вашого відома, що в цю середу, післязавтра, на сесії Київської міської ради заплановано розгляд питання про так звану оптимізацію лікарняних закладів міста Києва. Внаслідок цієї оптимізації планується прийняти рішення про закриття 23 лікарень у Києві. Володимире Васильовичу, шановні депутати, хто складає цей графік, ви чекаєте революції? Ви чекаєте, щоб люди прийшли до Феофанії, де лікуються депутати і чиновники? А ми до того ведемо. У Києві 23 лікарні заплановано на середу закрити. Масово закривають лікарні по всій Україні. Питання запровадження мораторію – це питання, яке не терпить ні однієї хвилини відкладення. Ми маємо негайно приймати цей мораторій, так само, як і мораторій на закриття освітніх закладів. Бо, вибачте мене, ми в людей позбавляємо можливості лікуватися, ми позбавляємо в людей можливості вчити своїх дітей. Що ми тоді залишаємо? І на кладовище без грошей не можна пройти. Бо, по-моєму, рішення Черновецького про платний вхід на кладовище й досі діє. Так що тоді робити? Пропозиція. Пропозиція, Володимир Васильович, пропозиція. Законопроект 2201 розглянути невідкладно на цьому тижні. Про мораторій на закриття лікарняних закладів. Затягування цим питанням загрожує потрясіннями в Україні. І вибачте, я не перебільшую, вийдіть людей, попитайте. Друге питання. На розгляді Верховній Раді є законопроект 0946 про заборону реклами. Олег, одну хвилину. Будь ласка. Скажіть, закон це розглянули разом з комітетом? У комітеті Тетяни Дмитрівни Бахтєєвої законопроект розглянутий. Рішення комітету. Що? Немає, не розглянути. Володимир Васильович, споримо. От на пляшку пустого пива, яке вам активісти передали. Я не спорю, я вірю. Я вам стверджую, комітету. Володимир Васильович, я особисто був на комітеті. Законопроект про мораторій розглянутий. Рішення комітету Тетяни Бахтєєвої підтримати в першому читанні. Отаке рішення комітету. Добре. Друге питання. Заборона на рекламу алкогольних напоїв. Законопроект 0946. Нав'язлива реклама пива, яку кожен громадянин змушений щоденно спостерігати, є дієвим інструментом пивних комерсантів для стрімкого залучення нових споживачів, особливо молоді дітей. Я хочу сказати, що в Україні щорічно помирає понад 100 тисяч людей від всіх прямо чи непрямо пов'язаних з алкоголем причин. Українські підлітки віком від 11 до 15 років займають друге місце після Чехії по споживанню пива в порівнянні з підлітками із 40 країн Європи та СНД. Тому питання заборони реклами алкогольних напоїв і в тому числі пива – це питання життя чи смерті підростаючого покоління. Молодих хлопців, дівчат, ви бачите, вийде на вулицю, ось ідуть травневі свята, побачите, що буде робитися. Не пройдеш пиво і цигарки, оце все, що тримають наші хлопці і дівчата в руках. Тому я звертаюсь до Верховної Ради з проханням невідкладно розглянути питання про заборону реклами алкоголю і пива. І третє, про що я хотів би сказати, Володимир Васильович, дуже важливе питання. От коли відбувалося оте ваше так зване підвальне засідання Верховної Ради, була ще одна трагедія в Верховній Раді, це нові тушки, які подали заяви і повиходили з фракції. У Верховній Раді зареєстровано заяву Тушки Немилостиво про складання ним повноважень. Я особисто здав цю заяву і зареєстрував в секретаріаті Верховної Ради. У цій заяві написано, що Немилостивий, який зрадив своїх виборців, який вийшов з фракції всуперечним клятвам, які давав перед українським народом і Господом Богом, він просить розглянути його заяву про складання повноважень 16 квітня. У порядку денному, який ви роздали, цього питання немає. Я наполягаю, і мені дивно, чому про це мовчать керівники фракції, звідки вийшли ці тушки. Я наполягаю, щоб заява Тушки Немилостивого була розглянута,
і щоб були припинені його повноваження, оскільки ні Немилостивий, ні інші депутати, які виходять з фракції і зраджують своїх виборців, не мають ні морального, ні юридичного права представляти українських громадян в українському парламенті. Але водночас, шановний Володимире Васильовичу, я вважаю, що відповідальність мають нести не лише тушки, а й ті, хто продукує цих тушок, лідери політичних сил, які приводять тушок до парламенту. І тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до Арсенія Яценюка, керівника фракції «Батьківщина», оскільки він перед виборами обіцяв, що жодної тушки не буде, і що він персонально за кожну тушку потенційно несе відповідальність, я звертаюсь до пана Яценюка, якщо в нього є хоч крапля політичної відповідальності, взяти на себе цю відповідальність і так само скласти мандат. Оскільки слова не дотримав, ми сьогодні маємо тушок, які дають партії регіонів поповнення, і за це треба нести відповідальність. Не тільки тушки, а й тушкороби. Дякую за увагу. Спасибі. Я прошу...